домовились сьогодні присвятити цей день для робочої поїздки на кордон України і Росії, для того, щоб засвідчитись в тому, як реалізується проект з умовною назвою «Стіна». На власні очі побачити об'єм виконаних робіт, що встигло зробити, що планується зробити, для того, щоб бачити, які ще потрібно прикласти зусилля для того, щоб наша держава мала облаштований кордон, для того, щоб унеможливити перетин неконтрольований тими, хто порушує законодавство України і перетинає його в порушення закону. За нашої каденції, нашого парламенту, коли ще прем'єром був Арсеній Яценюк, було розроблено проект з умовною назвою «Стіна». Він розроблявся на замовлення Науково-дослідного інституту Служби безпеки України з залученням спеціалістів США та Ізраїлю, які мають надзвичайно великий досвід в облаштуванні своїх державних кордонів. І, власне, цей проект зараз в стадії реалізації. Дуже важливо в тому сенсі, що ми тепер маємо ділянки кордону, які абсолютно повністю на 100% контрольовані нашими прикордонниками. І це убезпечує нашу державу від неконтрольованого перетину будь-яких осіб, контрабанди, і ми маємо той кордон, який повинен мати наша країна. Ми будемо продовжувати лобіювати, скажімо так, і виділення коштів під контролем, щоб воно все витрачалося і приносило користь нашій країні. Я бачу, що, слава Богу, але кордон України облаштовується до цього. Крім цього, я сьогодні побачив, що на цих вишках є достатнє обладнання, тобто є і тепловізори, і камери, і як вони працюють, нам сьогодні дійсно показали, і ми побачили, що вони облаштовуються незалежними енергоносіями, тобто такими, які вітряними, якимись спорудами, які будуть давати енергію, так само незалежними дизель-генераторами, і це вселяє надію, що ми дійсно йдемо по напрямку того, аби наш державний кордон був повністю облаштований, як це і має бути у дійсно незалежної країни. Спеціальних технічних засобів для того, щоб моніторити, наприклад, лінію держави. Подаря цієї системи вже було затримано 4 порушника по лівому флангу за рахунок сенсор кабелю і даних камер. І тут тільки в першому порядку. Видно, насколько у нас сделано здесь. Да, ров, кстати. Ров, вал, КСП, дорога, забор. Так они тянут до посадки. Завтра. Значить, якщо виявляється ціль, проводиться автоматичне настроювання комплексу наземної розвідки, так називаємо ДЖЕП, до складу якого входить, ви бачите, праворуч дві камери. Одна обична оптична камера, друга тепловізійна. Значить, яка дозволяє ідентифікувати ціль також на відстані, якщо це броньована машина, 6 км 400 метрів, якщо це піша людина, до 2 кілометрів 500 метрів. Закривається, можна вести вогонь зі стрілкового оружия. Наша структура, защита, которая у нас есть, это не так.
Забори.